Вітаю вас! В Україні підвищують податки. Все, скоріш за все, в вересні Верховна Рада проголосує за підвищення податків. І з 1 жовтня, нарешті, у вас будуть нові податки. Як, до чого це зведе? Ну, по-перше, ціни зростуть, дуже суттєво зростуть. Хочуть підняти податок на ПДВ. Пам'ятаєте, я деяких відео вам розповідав, особливо для членів клубу економічної мудрості розповідав, що в Україні ПДВ відносно низьке, 20%. Але от, наприклад, в інших країнах їх 22% і так далі. А взагалі, для того, щоб збільшити надходження грошей до державного бюджету, треба ПДВ підняти. От зараз пропонують підняти до 23-24%. Клас! Обалдеть! Це що значить? Ціни? Ні, на 4 більше зростить. Хоп! Але, розумієте, така ситуація? Знов-таки, от я багато разів показував, розповідав таблички. Боже, скільки я зробив табличок. Колись глянув там, яка тисяча, десятки тисяч. Але ж люди. Яхта Єрината! Та що ви вже подавилися вашими яхтами, Рената? Які к чорту яхти? О, ПДВ! У нас основне джерело наповнення державного бюджету ПДВ. Тому, якщо ви піднімаєте ПДВ, автоматично зростають імпортні товари, автоматично все зростає і хоп! Більше грошей в державному бюджеті. Не треба оцей, припиняйте оцей срач. Хай вони наведуть, ребята, родні мої, в кожній країні світу податки платить не хочуть. І там в кожній країні світу такий ж срач і така ж технологія збирання податків. Нема цей дурні. Ой, порядок! Порядок у нас нормальний. Податки платіть. Не хочете? Чого це ви не хочете? Рахуйтеся. Я ж вас попереджав. Я вас як рідних просив. В листопаді 2013. Як рідних просив. Рідних. Не треба. Що ви мені кричали? Зрада! Бідність! Податки високі. Було! Ой, як ви верещали! Як ви ж верещали в листопаді 2013-го і розповідали, що високі податки. А я що говорив? Ні! А тепер поповні вас! Поповні! Заслугували. Не хотіли жити по-людськи? Будете жити як хотіли. Зрозумійте. Чому я попереджав вас в листопаді 2013? Де я знав, чим це закінчиться? Невже ви не розумієте, що я дуже розумний економіст? І дуже добре розумію, як працює економіка України. І тіньова, і не тіньова. І дуже добре розумію, що будь-які от такі зміни ведуть тільки до розвалу економіки. Тому що ламається, як би там не було, починаючи з часів Кучне, сформувались, важелі. Розсілись олігархи, склались бізнес-процеси, ваш бізнес запустився. Тобто сформувалася економіка України, не буває ідеальної економіки. Але своїм рівнем податків, своїм банком, своїми грошами, тоді, дійсно, курс був стабільний, не було девальвації. Податок на зарплату був 15%. І ніхто не планував піднімати, тому що не було такої потреби. ПДВ ніхто не планував підняти. Військового збору не було. Не було. Чому? Тому що, модель, не ідеальна модель, але вона працювала, шикарно працювала. Як результат, в людей зарплата була, як результат, ціни були не такі самі високі, як результат, все працювало. Ні, захотілося дешевого шоу. Тримайте. Ви ж розумієте, що відбувало? Розвалили все. От всі те, що вибудували за 20 років, все вщент розбило. Пізненько, я вас попереджав. А тепер так. На сьогоднішній момент фактично, чому дійсно піднімають? Війна. Треба більше грошей на фінансування армії. Однозначно. Причому другого шляху, крім як підняття податків, нема. І на сьогоднішній момент, хочу вам нагадати, коли проваджували військовий збір, я тоді говорив, це буде назавжди. Хоча його проваджували на один рік. Мало хто це пам'ятає. Його проваджували тільки на 14 рік. 2000, а потім... А тепер уже буде 5%. Мало того, по деяким там товарам буде 15% військового збору. Боже мій. Потім військовий збір тепер буде платити всі ФОПи.
Ну, раніше ми ж так ховалися, тепер ні. Там буде, ну, ще сума, от, скажімо, да, 5%, але не менше. І ось звид, а так вам і треба, а так і треба. Щоб не бігали по Майданам, робити нічого було, особливо мені, знаєш, подобається, от дійсно на Майдані було багато фопів. Чого побігли? Та тому що бабло неміряне було, тому що перло через рот, перло, і бабло було, ой, хочеться що, побігли, чого ви тепер поперлись? Це ваші розборки чи що? Це відношення, дурні ви без мозку. Там просто олігархи свої питання вирішили. Чого ви туди полізли? Чого? Чого хотіли? О, а тепер будете платити. І добре платити будете. Так, від душі. Я розумію, яка щастина зараз позакривається. Ну, ще там дивіться, а вони ж хочуть як зробити. Працюєш ти, не працюєш, військовий збір платиш, і сума не менше. Там, я говорю, що 5%, але 5% рахується з мінімальної зарплати. Якщо навіть ти не заробляєш, нема нічого знати. Хоп. Клас, молодці. От мені, ай, мої хлопці подобаються. А так вам і треба. А так і треба. А так от, кнутиком, як слід, кнутиком. Щоб відчули, щоб і онукам сказали, онучки, не робіть дурні, ми зробили, ми дурні. Да, ви дурні, погоджуюсь. Ну і взагалі, ви ж самі розумієте, що да, це, ну, такий фіскальний тиск, він, звичайно, ну, якби, ну, незадоволення. Люди ж, та ніхто ж, я говорю, податки ніхто платить не буде. В будь-якої країні світу. Але, ну, ви ж самі розумієте, зараз війна, зараз військовий стан, тому, можна, звичайно, якісь пару, там, мітингів зробити? Ні, не спрацює. Ну, і знов-таки ситуація. Я говорю, що, да, якась частина скаже, да я зараз щось, ні, нічого не буде. Просто, дійсно, якась частина просто закриється, намертво. Ну, самі розуміють. Хтось, дійсно, платить почне. Да, піднімуть ціни. Я говорю, що вони, оці ж податки, відуть ціни. І тому, да, дійсно, будуть більше збирати податки. І більше цих грошей витрачати, да не на яхти, ну припиняйте цю дурню нести. Як уже набридло мені, я говорю, вже стільки разів показував, розповідав цифру. Ні, як дурні, показуєш, ні, при чому тут це? У нас більше всього грошей йде на зарплату військовим. Військовим, майже більше 800 мільярдів, от куди гроші. А ви там, ні, які там чорту хабарі. Да, і ще велика сума йде дійсно на закупівлю зброї. От чому у нас оці податки хочуть підняти, щоб купити зброї. Ну, дивіться, там, звичайно, нам треба ще більше. Тому що війна іграшка дорога, і треба більше. Чому і дійсно планують, щоб оп, да. І тепер саме себе. Ну, звичайно, цей законопроект пояснює, що це в зв'язку з війною, що от після нашої перемоги ці податки відмінять. Брехня. Брехня. Ці податки будуть і після війни. Взагалі, щоб зрозуміли, ну, от як військовий збір, впроваджували на рік, да. І взагалі, от, податок впроваджують, а потім воно тягнеться. Так що ці податки, мало того, будуть ще підвищення. Це не кінець. Не кінець. В наступному році буде ще підвищення. У нас фактично, ми зараз, на сьогоднішній момент, от ви говорите, ой, ми хочемо шоу. Тримайте. Ой, ми, да, ви це все самі хотіли. Війна іграшка дорога. І щоб фінансувати війну, треба гроші. Да, нам зарубіжні партнери дають, але звертаю вашу увагу, що вони постійно говорять, що було б добре, щоб в майбутньому вони б давали менше. І це дійсно стоїть мета, щоб, ну, от, в наступному році, війна буде дуже довго. Ваші онуки ще повоюють, не хвилюйтесь. І дійсно в цій ситуації стоїть мета, щоб податки були дуже високі, як в Ізраїлі. От в Ізраїлі скажено високі податки, не дивитесь. Там бізнесом займатися, так сказати, повіситись два рази. І податки дуже високі. За рахунок цього збирають багато грошей в бюджет, фінансують армію, перш за все, утримання військових. Тому що це дуже дорога іграшка. Зарплату платиш, харчі платиш, одяг і так далі. Я знаю ці ваші розмови, що це донати. Плюньте на ці донати, вони нічого ніяк не впливають. Оці гроші. І зброя. І тому дійсно будуть дуже високі податки, скажено високі.
були дуже високі ціни. Скажемо, от ті, які були до Майдана, то невисокі. Які були пару років тому, то невисокі. І коли ви кричали, верещали, як недорізані, що ой, ціни високі. Ні, от тепер будуть високі ціни. А не тоді. А я ж вам говорив, хлопці, дівчата, не робіть дурні. Захотів, ну буває. А тепер ні, виправити не можна. Ні, від того, що ви будете там лаяти владу, лаяти. Виправити не можна. Розумієте, тут не від влади залежить. Ви наламали. От ви наробили оце горе. І тепер будь-яка влада буде піднімати податки. Будь-яка. І скажено піднімати. І дійсно, в нас буде така ситуація, дуже високі ціни, дуже високі податки. Посилюється фіскальний тиск. Ну, ви, напевно, чули, що Нацбанк хоче заборонити, ну, обмежити платежі з картки на картку. Так, це ж одна із тих ситуацій, що... Так, ось кажуть, готівкою, хлопці, готівкою все ви не перекриєте, тим паче, знов-таки, Нацбанк і податково буде, ну, скажімо так, ви ФОП. Ви не показуєте оборотку, хлоп вас прикрив. Або вони навіть будуть простіше. Ви ФОП, платіть податки. Нема значення, працюєте, не працюєте. Дуже така проста схема. Можете готівки, можете не готівки, як хочете. А що воно міняється? Так що така ситуація. Ну, що вам сказати? Переписати історію вже неможливо. Тому пишемо нову історію. Дурнувату, безтолкову. Але, на жаль, іншої немає. Можу тільки ще раз повторити. Я вас попереджав в листопаді 2013. Причому попереджав і цифри називав, і факти, і все. Ну, як об стінку. А тепер за це треба платити. За будь-яке дешеве шоу треба платити. Безкоштовного шоу не буває. Ну, ви самі розумієте, шоу коштує грошей. А так. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого. І побажаю вам, щоб онуки, коли вас питали, нафік ви дід це робили, ви могли онуку сказати, ой, онучок, да дурень я був, дурень, по Майдану бігав, тому що дурником був. Да, що дурником це факт. Але, на жаль, нічого іншого зробити не можу. До побачення. Вітаю вас. Ну, якщо дивитесь мій канал, значить, щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.